22 грудня, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Після акції протесту звинувачення в перешкоджанні господарській діяльності Генічеський районний суд почав розгляд кримінальної справи щодо двох кримських татар – 23-річного Ділявєра Ягяєва і 30-річного Сітумєра Абдултаїрова. Їх звинувачують в блокуванні роботи автозаправної станції «Авантаж-7». Йдеться про спробу місцевих активістів зустрітися з керуючою тієї АЗС Надією Анікеєвою. Вона в соцмережах писала, що жалкує, що немає Сталіна, аби депортувати всіх кримських татар до Узбекистану. Люди прийшли до АЗС вимагати вибачень. На Анікеєву подали заяву до поліції, але слідство досі не завершено. А ось кримським татарам загрожує до 6 років позбавлення волі. Генічеський районний суд. Засідання у відкритому режимі, але без слухачів. Через карантин людей до зали не пустили. Нашому телеканалу дозволили транслювати засідання наживо. Так, ви пам'ятку отримали права? Вам все там зрозуміло? На лаві підсудних, правда, не буквально, двоє жителів Новоолексіївки – Ділявєр Ягяєв і Сітумєр Абдултаїров. Їм загрожує до 6 років в'язниці за акцію протесту. 5 березня цього року вони разом з представниками громадського формування «Аскер» та іншими небайдужими пікетували місцеву автозаправку «Авантаж-7». Людей обурили публікації директора цієї заправки Надії Анікеєвої в соціальних мережах, де вона негативно висловлювалася щодо кримських татар. Вона заявила, що шкодує, що немає Сталіна, щоб депортувати всіх кримських татар в Узбекистан. Протестувальники тоді зібралися біля АЗС і вимагали її звільнення. Та в свою чергу написала заяву в поліцію зі скаргою на перешкоджання господарській діяльності. Вона вимагає відшкодувати збитки від 5-годинного простою станції. Було зупинення даного кримінального провадження сторона захисту не вбачає, тому вважаємо за можливе призначити, а також, як вже зазначив пан прокурор, викликати всіх свідків, які зазначені в язиці договору, які долучені до обвинувального акту. На вулиці люди з державними та кримсько-татарськими національними прапорами прийшли підтримати підсудних кримських татар. Вважають, що звинувачення надумане, а притягати до відповідальності потрібно Надію Анікеєву, директорку мережі АЗС, яка дозволила собі висловлювання, що розпалюють міжнаціональну ворожнечу, а потім ще й звільнила 3 співробітників кримських татар. Она, получается, спровоцировала, довела до увольнения, и сейчас, опять же, этих ребят судят. Конфлікт почався на сторінках соціальної мережі Facebook. Жителі обговорювали ініціативу встановити в Новоолексіївці бюст організатора першого курултаю кримсько-татарського народу Номана Челебіджіхана. За словами учасників обговорення, Анікеєва протестувала встановленню. Тоді висловила жаль, що, мовляв, немає зараз Сталіна, щоб повторно депортувати кримських татар до Середньої Азії. Она высказывалась в интернете, на страницах Facebook, что если бы власть была в ее руках, она стала головой поселкового совета Новоалексеевки, она бы всех нас выслала бы, снова бы депортировала из Украины. Но, я думаю, мы живем не в 1944 году, а в 21 веке, когда уже, как сказать, каждый крымский татарин на генном уровне защищает свою свободу, свою независимость, свое право жить на родине. Підсудні заявляють, їх образили слова Анікеєвої. Втім, мети блокувати роботу заправки не було. 5 березня прийшли на АЗС, щоб поговорити з нею, але вона уникала розмов. Лично даже я ей говорил, тут люди собрались, просто извинись, и все, что... Зачем я говорю, тебе надо и нам надо. Она на меня стояла, смотрела, и все на этом. Больше никаких действий. Ну, цели не было там препятствовать работе? Нет, никаких целей этого не было. Никто ничего не закрывал. Лично к ней были вопросы. Лично к ней были вопросы? Да, лично к ней были вопросы.
Другий підсудний Ділявер Яг'яєв напередодні був звільнений з АЗС. Він працював автозаправником, де керівником була Анікеєва. Вважає, що його і ще 2 кримських татар звільнили за національною ознакою через те, що обурилися коментарями Анікеєвої. Я приехал поговорить, а вот как бы и люди собрались. Ну, как бы так получилось, что никто не собирался ничего там перекрывать, ничего не это. Просто приехал я поговорить. Люди об этом как бы узнали, и им тоже не понравилось, что про их народ так говорят. Вот и приехали все и начали как бы стояли, просто хотели поговорить. Именно цели такой не было у нас. Представник мережі АЗС «Авантаж-7» Олександр Волвенко заявив, у них немає мети відправити підсудних за ґрати. Вони готові на примирення, якщо обвинувачені компенсують матеріальні збитки у 31 тисячу гривень за 5 годин простою. Я буду разговаривать с моими доверителями. До этого я не слышал каких-то вариантов, либо таких предположений, давайте там наказывать и все остальное. То есть такой точки зрения нет. И я сам первый проявил инициативу, поскольку в прошлый раз обвиняемых в зале заседания не было, это невозможно было сделать. Сегодня они были, и я первым предложил им вариант диалога. Пока диалога, поскольку все может родиться лишь в рамках диалога, без диалога разговаривать о каких-то последствиях невозможно, нет смысла. И нет смысла. Будет диалог, и будет какой-то результат, будет какое-то решение. Я уверен, что оно может быть положительным как для нашей стороны, так и стороны обвиняемых. Прокурор Генічеського району Володимир Остапчук, який підтримує державне обвинувачення в суді, вважає, що в разі примирення сторін конфлікт може бути вирішений, але вирок все ж буде винесено. Мне неизвестна на сегодняшний день позиция обвиняемых, потому что на сегодняшний день на следствии была одна позиция, на сегодняшний день может быть другая в связи с вступлением защитника. То есть будем смотреть уже по ходу, как оно будет. Если стороны договариваются... Там стороны могут договориться в части финансового вопроса. Ну и, возможно, примирение между ними. Підсудних може чекати штраф до 425 тисяч гривень, обмеження волі до 5 років або ж 6-річний тюремний термін. Захист Ділявера Яг'яєва наполягає на тому, що в діях підсудних немає ознак складу злочину. Максимум їх дій можна було б кваліфікувати як дрібне хуліганство. Погроза, Загрози застосування насильства не було. Якщо немає цих фактів, то немає складу злочину по висунутому звинуваченню. Крім цього, є безліч процесуальних порушень. З нашого боку дуже багато питань. До наступного засідання вивчимо матеріали справи і представимо свої докази. Перше засідання, по суті, призначено на 17 березня наступного року. Тоді вже сторони повинні будуть представити докази. Ті, кого судитимуть, не залишаться один на один. Якщо потрібно буде, зберемо народ, вийдемо на акції протесту і обов'язково підтримаємо своїх співвітчизників. Шевкет Наматулаєв, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Окупанти хочуть зламати психіку Теймура Абдулаєва. Його мати Диляра Абдулаєва жаліється на нелюдські умови, створені її сину в російській колонії. Фігуранта другої сімферопольської групи у так званій справі про тероризм Теймура Абдулаєва знову перевели до штрафного ізолятора. Минулого місяця його також без причин відправляли до ШІЗО, попри сильний кашель і високу температуру. Вранці виявили коронавірус, але жодної допомоги він не отримує, жаліється мати. Абдулаєва тільки переводять зі штрафного ізолятора до спецкамери і назад в карцер. Там він перебуває фактично в умовах катівні. А мати Диляра Абдулаєва переконана, її сину навмисно створюють такі умови, щоб зламати його психіку.
Собственно, жестокая политика по отношению к моему сыну Теймуру продолжается. Уже загублено здоровье, нет иммунитета, наблюдался гипертонический криз, тяжело болел COVID-19. Не успел оправиться, его поместили в штрафной изолятор, где в карцере страдаешь не только от холода и голода, но в замкнутом пространстве в условиях враждебных, губительных ты совершенно один. Сейчас стали моему сыну чередовать СУС и ШИЗО, чтобы окончательно добить и психику. Такие пыточные условия и такой прессинг человек не выдерживает. Окупаційний міський суд Судака відмовився повертати на дорозслідування справу Ільвіра Аметова. Голові Судакського регіонального меджлісу окупанти закидають незаконне придбання і зберігання зброї через старовинні експонати, знайдені у нього в домашньому музеї. Силовики вдерлися до його будинку у вересні 2019-го. Вони фактично знищили його музейну колекцію. Її він збирав 20 років. Серед експонатів, які вилучили окупанти, старовинна зброя, зокрема наконечники списів, стріл, сокири і ножі, а також непрацюючий револьвер. Ільвір Аметов неодноразово казав, що всі експонати – свідоцтво того, як розвивалась історія кримських татар і мають виключне культурне значення. Захист просив додатково розслідувати справу. Окупаційні прокурори заперечували. По мнению защиты, все-таки такое дело существовать в процессуальном плане, не в правовом, опять-таки, в процессуальном, в связи с процессуальными ошибками допущено не может. И защита полагает, что не может согласиться с данным решением. Готовим заключение, вернее, свое ходатайство и свои вопросы для экспертов-баллистов. Кінцева мета – деокупація. У Європейському парламенті представили Кримську платформу. В онлайн-зустрічі взяли участь депутати Європарламенту та незалежні експерти. Україну представляли народні депутати Рустем Умєров, Єлізавета Ясько і Вадим Галайчук, а також голова Меджлісу кримсько-татарського народу Ріфат Чубаров та перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар. Заступниця міністра розповіла про триваюче погіршення ситуації в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, проінформувала про зростаючу мілітаризацію півострова, постачання Росії озброєнь та засобів, здатних переносити ядерну зброю, розміщення військового персоналу та захоплення колишніх об'єктів зберігання ядерної зброї. Джепар наголосила, саме на Росії відповідальність за політичні переслідування, тортури, нелюдські поводження з ув'язненими, обмеження доступу до медичної допомоги, особливо в умовах поширення захворювання COVID-19. Окрім цього, Еміне Джепар представила учасникам заходу нову ініціативу України – Кримську платформу і запросила євродепутатів долучитися до її роботи на парламентському напрямі. Ситуація в Криму залишається складною з точки зору дотримання прав людини та в економічній сфері, і вона потребує більшої уваги. Ініціатива Кримської платформи дозволить повернути Крим у політичний порядок денний на вищому рівні. Сподіваюся, за кілька місяців Рада оборони представить стратегію деокупації Криму, яка стане частиною національної політики деокупації. Саме деокупація є кінцевою метою. Щоб з тактичної точки зору просувати ці стратегічні цілі, ми маємо шукати інструменти, як тримати ці питання у центрі міжнародної уваги. Це все на цю мить. Дивіться найцікавіші фрагменти з ефіру на нашій сторінці в YouTube. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й не пропустіть заман кримсько-татарською. До зустрічі.